Сьогодні я хочу з вами поділитися своєю новиночкою, своєю покупочкою. Одні купляють набори, нитки і траляля. Хоча я теж це роблю, але дуже-дуже рідко. Але дуже-дуже сильно я кохаюся в книжках. Мені подобається гортати книжки, журнали, а не зберігати схеми в електронному вигляді, хоча це займає набагато менше місця, ніж полки. Але все ж таки, сьогодні буду з вами розмовляти, вам буду розказувати про буковинські жіночі сорочки. Це, наскільки я знаю, це є друге видання. Воно є перше таке, як зараз книжка першого такого видання, коштує дуже-дуже дорого. Їх вже не випускають, не перепускають. Біля 2000 гривень просять за перше видання. А в друге видання вже вклали трошки цих сорочок, що було в першому виданні, і, звичайно ж, доповнили. Не чути. Отже, зразу вам скажу, схем цих схем немає. Немає схем в цих книжках. А що в них є, я вам зараз це все покажу. Так, тверда паліторка. Я дуже люблю запах книжок. Подивіться, які фотографії. Це реально, це як 3D все. От відкрили, воно вже пахне. По таких фотографіях, дівчатка, я вам скажу чесно, можна навіть геть вишивати. Ну, звичайно, якщо ви там знайомі зі швами. І все решта. У будень, поруч у хаті чи по господарству, селянка незалежно від пори року мала на собі довгу полотняну сорочку, оповиту довкола стегон, горботкою, обгортка, опинка. Крій та декор буковинських сорочок становлять одну групу з подільськими. Дуже багато вони розповідають про крої, про традиційні, які мали бути уставки, які мали бути рукави, які мали бути крої. От все повністю. От, наприклад, у 1930-х роках поширилися вишиванки тунікоподібного крою без драперії під назвою хлоп'янка. До речі, досить такий зручний вид крою, дуже-дуже такий зручний. Узори на сорочках вишивали переважно вовняними нитками, але щоб заакцентувати на окремих мотивах увагу, я так зрозуміла, увагу пропустили, виокремити композиційні поля і підсилити святковість виробу, використовували шовкові, бавовняні та металеві. Бачите? І всі зразу розписують, які ж це шви вишивалися тими нитками. В заможних сім'ях дівчата нашивали наверх вишитого візерунка золотаві блискітки. Угу. Бачите? Дуже-дуже. О, тут дивіться, тут навіть бачите бісер пришитий. Бісер і нитки вовняні. Сорочки з конопляного чи льняного полотна шили вручну конопляними нитками, переважно початковими швами за голкою вперед голкою. Типу назад голкою вперед голкою. Дуже-дуже багато тут цікаво, треба буде почитати це все. Я вам просто хотіла б розказати, показати, що ж ця книжка, про що ця книжка. Багато, багато інформації. Ви бачите, я гортаю. Все про їхні сорочки, все про буковинські сорочки. І дуже я вам хотіла б сказати, на мене вразили мене з цієї книги саме фотографії. Фотографії тих сорочок, от бачите, оце тут золотаве, оце це все вишите, це тою золотавою. Молодиця з дітьми, от фотографію ви бачите, молодиця з дітьми у традиційному вбранні буковинське Придністров'я, початок 20 століття. Босі, бачите, босі вони, але бабуся вон якась взута. Так, ну звичайно і для тих, то не знаю української мови, написано по-англійськи, вже без картинок, бачите? І подивіться на ту красу, подивіться на це поєднання кольорів. Хтось каже, боже, що це ж таке, боже. Але це є регіони, це є традиції, це є мистецтво. І з ним, знаєте, сперечатися, це, повірте, одиниці майстринь зараз можуть повторити цю красу, одиниці. Сорочка кінця 19-го, початку 20-го століття, село Товтре. Також сорочка села Товтре. Дуже-дуже красива. Просто мені подобається. Не знаю чому, я, напевне, якось вже доросла, напевне, тими мозгами своїми.
село Брідок чи Брідок, початок 20 століття. Мені оці такі речі починають дуже-дуже подобатися. Подивіться, наскільки це тут з цього можна відшивати. Товтри, початок 20 століття. Ну, це взагалі зелененьким таким. Правда, що ось тут таке? Ось тут. Це навіть можливо, що це ж, напевно, є якісь музейні експонати. І, відповідно, можливо, там дзюрочка є, якась майстриня хотіла щось зашити, пришити, дошити. Не знаю. Треба читати цю всю інформацію, що я перед тим прогортала. Ой, а ця така. Отут роботи, це просто капець. Це капець. Це просто, особливо в верхніх частинах рукава. Дивіться, яка краса. Товтри. В тих товтрах, напевно, нічого жінки не робили, тільки сиділи вишивали. Хоча навряд чи якісь зорі. Подивіться, як гарно вишито. Це гладь, якась пряма гладь, коса гладь. Та це Люботко відкрив, поставив книжку на столі, і хай лежить цілий рік, тому що така краса тільки надихає на те, щоб сидіти і творити. Ця така вже більш ніжна. Брідок, початок 20 століття. Брідок. Ну, тут таке зелененьке гарне дали. Це, напевно, для якоїсь молодиці. Самушин, село Самушин, початок 20 століття. Так. Краса. Оливка. Бачите, якісь такі зелені, місто заставне, зелені відтінки, оливкові, салатові. Бачите, знову оливочка. Оце, до речі, досить таке гарне поєднання відтінків. Дуже, дуже гарне поєднання. Бачите, перед практично там 4 смужки. Все. А рукави, то, певно, один рукав треба рік шити. А так, як ми ще зараз шиємо, верніше, вишиваємо новорічні прикраси, заготовки на бантики на великодні кошики, рушники на великодні кошики і всяку таку дріб'язок. Тому ми будемо це 2 роки вишивати. Точно. Бачите, вже наскільки он, типу, вишивка, типу, облазить нитки. Не то, що нитки облазять, вони якби випорюються, типу, з роками, напевне, вони зіпсулися трошки, втратили, ну, типу, якось так, напевно. І самі не линяють, а випорюються. Село Митків, але не точно, не знаю, чи це воно, чи то воно. Початок 20 століття. І аналогічно ця. Це все в залежності, якими нитками і як зберігали, розумієте? О, це точно. Самушин, початок 20 століття. Бачите, переважно кінець 19-го, початок 20 століття. Оці шви, от зараз я дивлюся навіть тільки джин-джин-джинку кубики, десь якихось чоловічих сорочках зараз є присутні. От, подібні. І якщо навіть подивитися, то в них, я не знаю точно, що це за техніка, але в них можуть бути ці туди, ці в іншу сторону. Це якось так все має бути задумано, щоб вишити таку сорочку, треба це все розбирати, дивитися і, звичайно, знати, які шви, от, наприклад, ось тут. Подивіться, яка гарна гладь. Надзвичайно. Дуже гарні сорочки. Просто кожна, розумієте, кожна вона якась по-своєму, типу, цікава, по-своєму привертає до себе увагу. Наприклад, оці штуки на рукавах, оці, наприклад, бачите, отут вони, і тут якісь гілля йде, і тут це гілля. Мені дуже подобається. Подобаються оці вставки. Неважно, якого це відтінку. От. От, скажіть. Це, типу, знаєте, якби зараз хтось, який не розуміється, наприклад, на... Хоча я не кажу, що я знавець, я просто... Мені просто подобається такий тип сорочок. Хтось би кішов, наприклад, там десь... Знає, що таке вишиванка, сказав, господи, боже, що це... Що мала, з того і вишила. Але це є культура. І, відповідно, щось воно та й означає. 20 століття. Дивіться, яка краса. Якщо навіть забрати ось цей, оцю вставочку оливкову, бачите, вона вже більш притаманна така до нашого теперішнього якогось світу. От золотавим, бачите, обшиті золотавим, сріблом обшите. Село Дорощівці.
початок 20-го, все вирожено про початок 20-го століття. Тут я не знаю, що це. Чесно, не знаю. Або нитки не хватило, або... Ну, навряд чи би так зіпсута була, тому що дуже прямо. Можливо, нитки не хватило. Дивіться, яка краса. Надзвичайно. Бісером підшиті, зашиті. А це що? Я не знаю, що це таке є. Чесно кажучи, всі ті шви плюс-мінус можна розібрати. Але це треба сидіти, думати. Стирати, шити, пороти. Це в кращому випадку. Дивіться, як дано нам. Про кожну сорочку, бачите, як пишуть. От, наприклад, 26 номер. Сорочка жіноча, село Дорошівці, можливо, знак питання, кінець 19-го, початок 20-го століття, нитки бавовняні, сухозліть, бісер, пряма гладь, набирування, морщинка, штапівка, ланцюжок, приватна колекція. Приватна колекція, навіть тут, наприклад, 28-ма. Хрестик, ланцюжок, тепловий шов, зерновий вивід, обметування, приватна колекція. Що з єдних приватної колекції? Може, якийсь музей? Бачите, переважно так дивлюся,
ще не знаю, що таке МЕХП. Може, якийсь музей етнографії чогось там і чогось там. ХП. Не знаю, не знаю. Але багато, переважно все йде приватна клініка. Що бачите, я майже вгадала. МЕХП – це музей етнографії та художнього промислу Інституту народознавства НАН України. Зрозуміло? Музей етнографії далі вже не цікаво. От. Це якісь теж мотиви. У нас тут словничок ще в кінці є. Наприклад, гаклювання. Техніка вишивання на рукавах за Ставнівський район. Бачите? Кавульки. Орнаментальний мотив на рукавах жіночої сорочки, село Добринівці, онут Заставнівського району. Морщинка, частина вишитого рукава під уставкою Заставнівський район. Бачите, так все розписано. Цятки, бісер. А що це я говорила в одному з відео? Ой, Боже. Кавульки. Пацьорки. Я говорила про пацьорки. Нема пацьорки. Так, дивіться, що тут цікаве в додатку пише. В період з 1902 року по 1912 рік роки австрійський інженер Еріх Кольбенгаєр, урядовий радник з питань будівництва, директор державної промислової школи в Чернівцях, зібрав і опрацював матеріали про народний одяг та вишивку буковини. Згодом при підтримці Міністерства публічних робіт і Буковинського краєвого відділу вийшов друком альбом «Взори вишивок домашнього промислу на Буковині» з коротким есе та кольоровими таблицями зі зразками візерунки, озобленими Кольбенгаєром. Так от, слухайте, що в нас нема людей, які би жили там і це зробили? В 1974 році до 600-річчя міста Чернівців Василем і Олесею Глібко було впорядковано і видано копію цього альбому для широкого загалу, поціновуючи народного мистецтва. Дякую вам, пане Василь і пане Олесе, за те, що ви це зробили, тому що в першу чергу українці мають любити свої традиції і відроджувати їх. Так, що тут у нас таке ще написано? Якісь схеми, бачите, все такі схеми якісь є. Але так як у нас тут кубик, то дехто може зрозуміти, що це підхрестик, розумієте? От. Так само і тут. Типу кубик, але це ж не кубик. Мотивне розв'язання – це село Вікно Заставнівського району Чернівецької області. Ось так ще подано деякі взори. Можна, до речі, реально, це класно. Користуватися, підбирати от всякі такі штуки. Молодці. І, чесно кажучи, я дуже рада. От гляньте. Дивіться, яке то все бісером виштало. Це якийсь такий бісер китайський, зовсім такий. Ну, то ясно, який в них в ті часи чеський бісер рівнесенький, та там аби нитки були, дивіться, і ниток не були, самі собі робили нитки, самі фарбували і яку красу зробили. А ми тепер маємо стільки можливостей, стільки всього, і то деколи так партачимо, що ліпше би очі наші того не бачили. Так от, скажу вам чесно, книга варта того, щоб її придбати. Варта того, щоб її уважно перечитати, що я їй зроблю. Варта того, щоб почерпнути з неї щось корисне для себе, особливо для тих людей, які люблять вивчати якісь там регіони, як люди жили. Тут гарно розписано. Тут гарно розписано про саме сорочки, про взори, про їхні ці традиції. Тому поки є можливість, купуйте, і хай ця книга буде в вашій приватній колекції, тому що книга – це є книга погортати сторінки, відчути їх запах. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, тисніть дзвіночок, і не забувайте поділитися з друзями посиланням на відео.